Ми, як ніхто, знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Усі останні тижні ми з великою цікавістю спостерігаємо за зміною риторики останкінських пропагандистів. Ні, вони й раніше показово хорохорилися, погрожували і трясли кулачками. Україна теж страна не маленька. Да? Росія слишком большая страна. Україна зовсім не маленька страна. По європейським меркам так огромна. А по меркам какого-нибудь Ліхтенштейна так просто неприлично огромна. Надо би її підсократити, чим ми, в общем-то, з успіхом, слава Богу, і займаємося. Вони вже проіграли. Если они не смогут от России отвоевать хотя бы еще один метр, они проиграли эту войну. Але те, що відбувається зараз, це зовсім особливий випадок. Пока они не увидят горящим условный Биг Бен, понимаете, или, я не знаю, Эйфелеву башню, или Национальную галерею в Вашингтоне, они не увидят горящими, даже неправильно я сказала, а поймут, что завтра она будет гореть. Они не успокоятся. Ты что так много говоришь? Ты бы помолчал и послушал, а не летят ли наши ракеты? Потому что этот звук скоро может достичь ушей тупых европейских лидеров, которые считают, что они в домике. Куди не включи, розлючені пропагандисти обговорюють, що робитимуть після перемоги. Когда закончится война, когда она закончится нашей победой с Божьей помощью, а потом наступает работа по очищению вот этих вот зашлакованных, что ли, мозгов. Причому це стосується не тільки телевізору, а й, наприклад, а-ля військових телеграм-каналів, де увага знову зібралися захоплювати Київ на словах. Все в Росії повинні зрозуміти одну аксіому. Якщо Київ в ході СВО не буде взят нашими військами, а київська хунта уничтожена, Україна окончательно оформить свою государственность. Другого шансу вернути все в родное лоно не будет. І так, все це можна було б послухати на початку так званої спецоперації. Але зараз подібна інформаційна політика викликає хіба посмішку. Яка перемога? Який Київ? Ви Авдіївку за кілометр від Донецька 9 років взяти не можете. І на кого розрахований цей ганебний аргумент, мовляв, ядерна держава не може програти? З тої сторони, з западної, з української, що от ми заберемо Крим, а потім, дескать, будемо розмовляти. Граждане, вы в себе. Какой вы заберете Крым? Я не знаю такой цены, которую наш народ не заплатил бы за это. Новые наши регионы остаются нашими новыми регионами. Ядерная держава, особенно такая, как Россия, обладающая триадой, проиграть не может априори. И зрозуміло, что холопам за часів смути від подібних порожніх фраз спокійніше. Але, вибачте, треба бути зовсім недалеким, аби після Лимана чи Херсона таке заявляти. Чи може то не ядерна держава бігла, піджавши хвіст із міст, записаних у Конституції, як територія Росії? Зеленський, вот он, Херсон. Херсон – это Россия, согласно российской конституции. Походил, погулял, сделал несколько скандальных, по моей личной версии, заявлений и поехал домой в целости, сохранности. Все у него хорошо. І може після цього якісь ядерні удари були завдані? Чи трапилося щось особливе на фронті? Та ні, звичайно. Путін і компанії просто втерлися і вдали, мовляв, нічого не трапилося. Вони взорвали наші газопроводи, ми утерлися. Вони поставляють тяжелі танки, ми утираємося. Тобто, як показує практика, нібито непереможна ядерна держава цілком може здавати території. Особливо в ситуації, коли, наприклад, захист умовної Запорізької області може вийти і для Кремля, і для глибинного народу на другий план. И в начале запорожское направление, где сейчас ожесточенные бои. Украинские националисты пробуют на прочность нашу оборону. Безуспешно. В итоге полный провал и большие потери. Через полгода в Европе будет одна армия, на которую все будут дышать с осторожностью. Это будет российская армия. А статися це може, як показала історія з Пригожиним, у будь-який момент. Особливо з урахуванням того, що чим далі в ліс, тим більше Путін втрачає контроль над країною. І це не тому, що ми так хочемо, ні. Судіть самі. З початком СВО кожен клан в оточенні царя обзавівся приватною армією. Своє ПВК є у Кадирова, Газпрому, Шойгу. Та що там, навіть у пересічних губернаторів є свої кишенькові вояки.
Именные батальоны губернаторы поспешили на призыв Кадырова. Глава Крыма Сергей Аксенов заявил, что республика уже отправила в СВО 1200 добровольцев, а сейчас формируются еще два батальона. Курский губернатор Старовойт рассказал о более чем 800 добровольцах. І ми ще рік тому попереджали, що втрата монополії на застосування сили ще відгукнеться Путіну. Ніхто не забув позасудові страти Кувалдою. Там, до речі, з громадянами Росії розправлялися. Близький ЧВК «Вагнер» телеграм-канал опубликовал новое видео, на котором предположительно изображено убийство кувалды, сдавшегося в плен украинским военным наемника частной военной компании. Пригожин оценил видео с убийством кувалды экс-бойца ЧВК «Вагнера» словами «собаки, собачья смерть». А в Кремлі вдавали, що нічого страшного не трапилося, мовляв, все добре. А вагнерівців можна і надалі облизувати по телевізору. Поїхали як музикантам. Решил я видеть, что там происходит. И потрясающие люди. Фантастические. Они не заключенные, они герои. Люди, которые сегодня стоят на защите нашей Родины, они герои. Они выполняют крайне важную задачу. Наверное, надо им не просто сказать спасибо, большое спасибо. Але дивлячись на все це, вже тоді було зрозуміло, що якщо Путін пропускає таке, він уже програв. Адже будь-яка суперечка, будь-який скандал в оточенні тепер вирішуватиметься кувалдами та зброєю. І, власне, заколот Пригожина найкраще тому підтвердження. Коли чоловік, який, ну, дуже багатьом обязаний Путіну, знаючого багато-багато років, не говорячи, що він йде проти Путіна, бере і лучшу в світі піхоту штурмову, як ребята самі о себе говорили, і заслужили, відправляє на столицю нашої Родини. При цьому переможна риторика на федеральних каналах зараз ніщо інше, як ширма. Така собі димова завіса, щоб відвернути людей від заморозки конфлікту. А він саме заморожений, а не вирішений. Історія ця далеко не закінчена. Не кажется ли вам странним, що такий осторожний, зачистивший, що правильно, все антибелорусское, антигосударственное у себя на территории почему-то дал место у себя на территории для не очень управляемого, очень безбашенного руководителя одного из лучших штурмовых, я бы сказал, лучших штурмовых военных подразделений в мире. И однієї іскри, одного неправильного підібраного слова, чи тим паче дії, достатньо, аби як вагнерівці і інші підрозділи армії РФ пішли на Москву. І це у нинішніх реаліях більш ніж реальний сценарій. Адже подивіться, наприклад, що відбувається у районі Бахмута. ЗСУ там нехай і не швидко, але впевнено просуваються. І згодом можуть взяти місто у кільце. Ми оставили Кліщіївку, це під Бахмутом. Якщо все так, це плохо. Город Бахмут під угрозою штурму. Удержимо? Так хто ж знає. Для Росії, у якої понад рік, крім Бахмута, немає жодних перемог, втрата цього міста може стати страшним ударом. Особливо з урахуванням того, що кількість вбитих чмонь при штурмі вимірювалася десятками тисяч. Глава російської ЧВК «Вагнер» Евгеній Пригожин признав середу, що в затяжних боях за город Бахмут на востокі України його воєнні формування потеряли більше 20 тисяч бойців. Із них половина були заключеними, завербованими в російських тюрмах. А ще стільки ж демілітаризується зараз через невмілі дії в обороні підрозділів фанерного маршала. Чмобіки ось з-під Бахмута вже відеозвернення записують. В даному населеному пункті село Кліщеїв. Ми знаходились 15 суток. День по нам випускалось більше 2000 снарядів. Ми не мали можливості укритися, тому що всі позиції, які були вириті, вони всі були уничтожені. Так от якщо ЗСУ дотиснуть російські підрозділи саме там, то до Шойгу з'являться такі питання, що захоплення Ростова і похід на Москву здадуться дитячими балачками. Ті ж вагнерівці та інші підрозділи, які брали участь у штурмі, напевно захочуть уточнити, а за що тоді полегли десятки тисяч їхніх товаришів у щоденних м'ясних штурмах. Дуже велике кладбище, свіжі всі погибли, нет конца і краю. Пригожин та компанія у відповідь на нинішні образи можуть спробувати реалізувати свої старі погрози. Основна проблема в Шойгу і в Герасимові. Їх, ну, як мінімум, повісять на Красній площі штурм. І не факт, що Шойгу, навіть якщо уникне якогось фізичного впливу, погодиться піти у відставку добровільно. Адже ми вже говорили, що умовні «Шторм Z» – це, по суті, особисте ПВК Тувинського Оленелюба. Тобто величезна країна мало того, що веде найважчу війну, так ще й постійно живе, по суті, на пороховій боці через гризню на верхах. У Шойгу зять ходить булками трясе. Ну і де ці ваші молоді,
нации. Этим вы хотели Россию воспитывать? Это должно было быть русской культурой. Спасите армию от Шойгу! Спасите армию от Шойгу! І такий стан справ – одна з найкращих ілюстрацій того, чому Росія вже програла. Так, вони можуть десь просунутися на фронті, теоретично щось захопити. Але якщо ми говоримо про глобальні процеси, то спочатку мілітаризація, а потім і розкол еліт – це бомба уповільненої дії. І вона обов'язково рвоне, адже кожна з кремлівських веж чекає приводу, аби вдарити по опонентах. А судячи з контенту ручних тіл мав… Чому, наприклад, ні один Storm Shadow, ні один Хаймарс ніколи не прилітав в розположення вагнерівців? Почему, когда пошел этот марш на Москву, на линии боевого соприкосновения была тишина? Один из самых тихих дней за все эти месяцы. Рівень ненависті один до одного вже перевищує ненависть до України або, скажімо, до НАТО. Що б там хто не говорив, якісь басні б не розказував. Тільки пуля в лоб – єдинство спасіння і для Пригожина, і для Уткіна. Причому вони мене знають. Вони знають, що я відповідаю за кожне своє слово. А тому ми особисто не здивуємось, якщо співробітники ЦРУ випишуть Путіну чергову грамоту. Чому чергову, запитаєте ви? Та тому, що стратегічні помилки бункерного діда – це солодка булочка для американців. Вони, наприклад, і мріяти не могли про ракети за кілька хвилин підльоту до Санкт-Петербурга. Але тут Путін виліз спочатку з ультиматумом до НАТО, а згодом із вторгненням в Україну. Ця операція, вона входить в рамки того, про що ми завжди говорили. Вернуть Соединенные Штаты и дислокацию войск Соединенных Штатов и НАТО к 97 году с одним только уточнением. Убрав американські бази ядерного оружия из Европы. Что сталося далі? А ми нагадаємо. Фінляндія вже у Північно-Атлантичному альянсі, а Швеція, що називається, однією ногою. Адже обидві країни десятиліттями зберігали нейтралітет. І те, що не змогли вирішити американські дипломати, Путін своєю неадекватністю вирішив за рік. На этой карте видно, как в будущем станет выглядеть территория НАТО. Обратите внимание, какая большая часть северо-запада России будет граничить с Североатлантическим альянсом от берегов Балтики до Баренцева моря. В результате Балтийское море, по сути, стало внутренним морем НАТО. По сути, уже сейчас, со вступлением Швеции в НАТО, этот процесс будет завершен. Балтийское море стало внутренним морем НАТО. І це грандіозна стратегічна поразка, яку жодними гіпотетичними просуваннями в Україні не виправити. Як ніщо не згладить для Росії втрату європейського ринку нафти і газу, який годував країну навіть не роками, а десятиліттями. Доходи РФ від продажі газу в Європу в цьому році впадуть на 75%. Падіння доходів від експорту може усилити дефіцит російського бюджету, який вже складає 117% від годового плану із-за великих розходів на підтримку війни і западних санкцій в відношенні експорту нафти і газу. Адже Путін був упевнений, що Європа не зможе зістрибнути з газової голки, але прорахувався. І тепер його багатомільярдні будівельні проєкти стали домом для бичків і камбал. Обе магистрали, Северный поток 1 и Северный поток 2, вышли из строя. А кто ж зайняв российскую нишу в Европе? Ой, невже американцы? Адже терминалы для приема зрідженого газу и в Польше, и в Німеччині будуют. В случае с газом мы полным ходом начинаем строительство новой инфраструктуры, терминалов СПГ, через которые затем будет поставляться сжиженный газ в Германию. И ось коли на тлі всіх цих факторів вилазить умовно Симоньян и починає говорити про якусь російську перемогу. Когда закончится война? Когда она закончится нашей победой с Божьей помощью. Це просто пусті балачки, адже у плані геополітики Росія вже програла. НАТО не пішло на кордон 97-го року, а стало ближче. Ринки втрачені, а озброєні бояри, які ненавидять один одного, це вам не безпорадні російські ліберали. З умовними вагнерівцями ОМОН не допоможе, а тому хорохоритися в Кремлі можуть скільки завгодно. І ще довше трясти кулачками. Але зворотній відлік кінця не до імперії вже почався. І завдання кожного з нас, у тому числі й допомагаючи ЗСУ, прискорити цей процес. Зараз ходить дуже багато розмов про те, чи варто Україну приймати в НАТО. Які від цього ризики для Заходу і чому не можна обмежитися черговими гарантіями безпеки? У нинішній ситуації йдеться про підтримку України, а не про набуття членства. При цьому слід зазначити, що більшість членів НАТО підтримують вступ України до Альянсу без додаткових процедур.
Наше сегодняшнее заявление – это уже 21-й такой документ с членами Альянса. И это большинство. Громадянська оборона на фактах доведе, що українська армія – це справжній джекпот для Північно-Атлантичного Альянсу. Ми розповімо, як за свою відносно недовгу 32-річну історію українці врятували не одну країну від знищення. Ми покажемо, як українські миротворці та ССОшники вирішували питання там, де не по зубах було навіть топовим фахівцям світу. Спецпідрозділ ГУР Міноборони зробив те, чого боялися навіть американські морські котики та британська САС. Одразу після розвалу СРСР 92-го року Абхазія вирішила відокремитися від Грузії. Сепаратисти захопили урядові будівлі в Сухумі і за вже знайомою схемою запустили кампанію «Росія введи війська». Ми від імені Верховного Совета Абхазії направили своє обращення в Верховний Совет Росії, в котором ставится вопрос о принятии Абхазии под покровительство или в состав Российской Федерации. Така собі АНР. Як ви вже зрозуміли, цю махінацію за 20 років недоімперія проверне із Україною. То я требую, щоб к Росії присоединиться. Тому що нас Западна Україна ніяк не устраивает. Росія! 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 Але як для Донецька з Луганськом, так і для Сухумі напрямок відомий – валіза вокзал Росія. Абхази, будучи поставниками Москви, завжди виступали проти Грузії, хотіли відділитися. Але це було дуже трудно, тому що вони составляли абсолютно меншинство, навіть в Абхазії, 17%, їх було дуже мало. 17% захотіли стати частиною смердючого російського світу. Забрали монатки і вперед. Хтось скаже, що це споконвічна абхазька земля, та грузини просто окупанти. Послухайте Бубу Кікабідзе. Приморський народ, ми мають слово лодка, пароход, або корабль, це не може бути такого. Це корці, адиги, а туди приїжджають ці люди. Але повернемося до Абхазької війни. Грузинам вдалося відтіснити сепаратистів до російського кордону, після чого за посередництва Кремля було підписано мирний договір. За його умовами армія Сакартвело йшла за Абхазії, а останні залишалися у складі Грузії на правах широкої автономії. Але, як ми вже знаємо, гарантії Росії – це порожній звук. Сепаратисти за підтримки Москви розпочали геноцид етнічних грузинів. Лише за один день на Сухумі було випущено більше 2500 снарядів. А це ж маленьке місто, 100-тисячне. Убивали дітей, убивали жінок, там обезглавлювали трупи. І от таке варварське відношення к людям другої національності. Недофедерація називала свої дії у цьому геноциді гуманітарною допомогою вільним народам Кавказу. А одним із керівників російської так званої миротворчої місії в Абхазії був, знаєте хто? Добре нам відомий Сергій Шойгу. Шойгу доставляє абхазам колони вантажівок з нібито гуманітарним вантажем, одразу після чого різко зростає боєздатність сепаратистів. Усі пам'ятають білі камази на Донбасі. Отож, уперше виїхали вони ще тоді, далекого 92-го, і відправляв їх один і той же Оленяр. Ну, сьогодні ми, в принципі, виконали нашу програму на 100%. Все, що намічали, то й зробили. Але під виглядом гуманітарки передавали не тільки озброєння. Російські винищувачі бомблять житлові квартали абхазької столиці та обстрілюють будинки з мирними людьми ракетами повітря-земля, вбиваючи 177 осіб. І знаєте, що відповідав на це тодішній міністр оборони Росії Грачов? Ви ніколи не здогадаєтесь. Викрашений цвіт вооружених сил Росії має зв'язку аналогічну нашим самолітам і производять як демонстраційні польоти, так і непосередньо участвують бомбардировки. Наче і не було цих 30 років. Грузини перефарбовують літаки і самі бомбардують своє населення. Дежавю якесь. Там, прямо скажу, противник б'є по жилим кварталам. Ну як, ніякого. Ну, ради чого? Зачем? В чому смисл? Війська Сакартвело змушені були відступити. При підтримці російської авіації була взята під контроль вся територія автономії. Шеварнадзе чуть не погиб, убігає з Сухумі. Президент Грузії розіслав багато листів лідерам тодішнього світу з проханням про допомогу. Пишу вам із оточеного Сухумі. Серед населення міста багато жертв. Гинуть жінки та діти. Ці мерзотники б'ють навіть по пологових будинках. Едуард Шеварнадзе. І знову 30 років, як одна мить. 2022. Маріуполь. Не менее 17 чоловік, по українським даним, пострадали в результаті авіаудара по медицинському комплексу в Маріуполі. Там располагались дитяча больниця і роддом. І знаєте, хто відгукнувся на допомогу невеликої Грузії, яку величезна недокраїна намагалася розколоти? Ви на правильному шляху. Зараз на Гомісті проходить
фронт не только между Грузией и Московией, но и между Украиной и Московией. Если Грузия выстоит, выстоит и Украина. Если мы не прольем сейчас свою кровь, зараз, тоді свою кровь будут проливать наши нащадки. Если мы не зупиним московскую агрессию тут, то это придется делать нашим нащадкам. Около 100 украинских добровольцев воювала тогда за территориальную целостность Грузии. Кто б тоді знав, что слова цього добровольця стануть пророчими? И билися українці за суверенітет Грузії тоді за пекло. Российская спецназ ГРУ окружил группу украинцев и предлагали им сдаться. И украинцы через мегафон отвечали на русском языке, грузины не сдаются. На жаль, вони здаються. Дивишся на нынешнюю владу Грузии, та не віриш, що це грузини. У нас сьогодні праздник. Сьогодні празднується грузинська община Росії, самая древняя, самая большая діаспора среди грузинской діаспори во всем мире. В Грузии все ограничения сняты. Все, поехали. Без віз, без всего. Все рады. А може вони і не грузини зовсім? Бо жоден справжній картвел не те, що в ніжки кланятися. Ніколи в житті не простить жителям боліт той геноцид, який вони влаштували грузинам в Абхазії та Сванеті. Тут ще така невідома історія злочинів російської влади, коли чому на морі небагато людей забирали, тому що вони просто топили всі кораблі. Як розстрілювали колони цивільних автомобілів, які рятувалися від геноциду в Україні. Так і топили кораблі з біженцями в Грузії. Такі вони російські визволителі. А браковані грузини зараз із ними ручкаються, авіосполучення відкривають і санкції допомагають обходити. Тот, кто призывает Грузию ввести двухсторонние санкции против России, призывает Грузию пойти на риск эскалации против России, то есть пойти на риск возможной войны с Россией. Очевидно, нынешний уряд забыл, что они уже 30 лет перебывают в стане войны с Россией и что 20% грузинских территорий окуповано РФ-ю. Але добре, що далеко не всі картвели без совісті та з поганою пам'яттю. Українські військові моряки рятують з окупованого терористами Сухумі грузинського хлопчика Котела Шхія, батька та старшого брата якого розстріляли росіяни. А коли російські війська захоплять Крим та Донбас, Котела Шхія одним із перших запишеться у правий сектор. Та разом з українцями героїчно захистить Маріуполь від ворога. У червні 15-го року грузинський патріот Коте трагічно загинув поблизу Маріуполя. Його спасили українці, і він погиб в Україні. Це символічно. Окрім військової підтримки, Україна врятувала тисячі грузинських біженців. Коли сепаратисти влаштували етнічні чистки, картвели змушені були тікати до центральної Грузії. Але по дорозі стояли Кавказькі гори. Пізня осінь у горах для багатьох людей, які поспіхом залишали свої будинки і без теплого одягу вирушили в дорогу, стала фатальною. Перед самим перевалом дуже багато було загиблих людей. Прямо лежали, не як штабілями. Машини кинуть. Мені важко це згадувати. Тих замерзлих людей, які замерзали у полях в день. Ви краще мертвих зніміть. Он вони у полі. Грузія просила весь світ допомогти врятувати цих людей. Близько 10 тисяч опинилися в пастці між сепаратистами та природою. Але ООН, а разом із нею світ, промовчали. Єдиною державою, яка у цей складний період для Грузії прийняла рішення включитися в операцію з допомоги у евакуації мирного населення, виявилась Україна. Протягом 2 днів Україна організувала 17 вертолітних бортів, які рушили в дорогу. Облетівши зону бойових дій, українці прибули на місце. Замість звичайних 24 людей у вертоліт набували 48, що було максимальною межею. Сиділи мало не на колінах у пілотів. Людей ми набрали і полетіли. Почали взлітати, і тут пішли автоматні очереди. Слава Богу, не попали. А некоторі прилітали, то були пробоїни в лопастях. Терористичну сутність було вже не сховати. Стріляли по вертольотах із біженцями. І це при тому, що пілоти зняли листи броні, аби полегшити машини та вмістити якнайбільше людей. Ми літали щодня, доки не вивезли звідти усіх людей. Справжній подвиг, про який довгий час мало хто знав, гідний не лише широкого розголосу, а й заслуженої похвали та подяки від світової спільноти. Здійснено 291 виліт, вивезено 7634 людини, там відбулася етнічна чистка грузинського населення. І такі люди, як українські пілоти, вони подарували життя багатьом людям.
И завдяки їм ці люди живі. Їх вертольоти день і ночь работали, перевозя грузин під обстріл. І це, звісно, була ця річ, яку ніколи не забувається. Україна – це єдина країна, яка дійсно стала поруч, яка дійсно допомогла. Ми вважаємо себе обов'язаними допомогти українцям, так як вони нам допомогли в своє время. І це далеко не поодинокий випадок, коли українські військові виявилися не просто найкращими, а й єдиними, хто наважився на героїчний крок. 95-й рік. Війна на Балканах у розпалі. Сербська армія бере в оточення зону, що була під захистом ООН, Сребреницький анклав. Усередині голландські миротворці та 25 тисяч цивільних боснійців. Голландські миротворці не змогли організувати евакуацію людей та пішли з міста, кинувши на призволяще мирне населення. У результаті армія сербів знищила майже 8 тисяч боснійських мусульман. Ця трагедія увійшла в історію як різанина у Сребрениці. До речі, Радбез ООН хотів визнати це актом геноциду. Але вгадайте, яка з країн була єдиною, хто проголосував проти. Мы призываем авторов проекта и вас, господин председатель, не ставить его на голосование. В противном случае мы будем вынуждены проголосовать против. Про це мало хто говорить, але наступним за Сребреницею мав стати ще один боснійський анклав, який перебував під управлінням ООН – ЖЕПА. Спецпредставник Організації Об'єднаних Націй опублікував доповідь напередодні підходу сербських військ. Следующим объектом для нападения сербов станет ЖЕПА. И украинская рота, которая насчитывает в себе 79 человек, не в состоянии будет оказать достойное сопротивление сербским войскам. И вряд ли найдется государство, которое направит туда свои подразделения для решения этих вопросов. И державы такой не нашлось. Тільки 79 українців не зрушили з місця. Вони не змогли кинути на поталу сербам 10 тисяч боснійських мусульман. Я привіз той, наприклад, сухий пайок, який для солдат. Вони віддали їм людям. Такого не було ні в одному контингенті. Полковник Микола Верхогляд командував українським контингентом у ЖЕПі і вирішив вести переговори з Радком Лабічем. Саме він влаштував різанину в Сребрениці. Я бронежилет зняв. Зброю з себе зняв всю, яку там була. Я ходив просто от так. І тільки після кількох зустрічей Верхогляд переконує Младича надати зелений коридор мусульманам. Пізніше Младич скаже, що лише сила та непоступливість полковника Верхогляда врятували ЖЕПу від геноциду. Евакуація тривала 3 безсонні доби до 27 липня. Перебуваючи в смертельній небезпеці, полковник Верхогляд добився від Младича, щоб у кожному автобусі з евакуйованими мирними мешканцями був український миротворець. До міста Кладень вивезли майже 10 тисяч людей. Поранених мусульман українські військові КАМАЗами доставляли до лікарні в Сараєво. 2001 рік. Ті самі Балкани. Цього разу екстремістські албанські сепаратисти вирішили напасти на Македонію. Їхня мрія – Велика Албанія, куди увійдуть усі землі, де живуть албанці. Такий собі русський мір на Балканах. Підкріплюючи вимоги силою, екстремісти перейшли в наступ. Бойовики нищили церкви, вони майже дійшли до столиці Скоп'є, яку, як вважалося, захищати було просто нічим. Македонія звернулася за військовою допомогою. Але США та весь цивілізований світ наполягав на вирішенні питання політичним шляхом. І лише Болгарія та Україна були іншої думки. 6 українських вертольотів та 2 Су-25 прибули із сусіднього Косова, де їх використовували українські миротворці. У той час для нас дуже важливою стала допомога України. Це гелікоптери, літаки та інструктори. То була допомога Божа. Також Україна передала 30 танків та 20 БТРів. Така активна позиція українців не дуже сподобалася західним країнам. Щоб відмовити від підтримки Македонії, до Києва навіть прилетіла радник президента США з нацбезпеки. Кондоліза Райс спеціально приїхала до Києва, але ми свого союзника не здали, ані на погрози, ані на цукерки не повелися. І Македонія відбила ту найпершу атаку. Мало того, Україна лобіювала інтереси Македонії на політичній арені. Коли світ або мовчав, або закликав Македонію до поступок, Україна добилася, щоб Рада безпеки прийняла резолюцію на захист цілісності Македонії. Українські інструктори та пілоти, які, за непідтвердженою версією, перебували у Македонії, відіграли важливу роль у остаточній перемозі над сепаратистами. Якийсь час Україна стала найпопулярнішою країною серед місцевого населення. І в місті, і по телебаченню, і на радіо, і скрізь люди говорили, що от Україна врятувала Македонію. І мені часто в Македонії різні люди говорили, Македонія стояла, тому що в неї була Україна. Я дуже часто згадував ті слова у 2014 році, у 2015, коли Європа та Америка
тільки змагались, хто висловить більшу стурбованість. Та й усе. Тоді в нас, на великий жаль, не знайшлося своєї України, яка б надала нам справжню допомогу. Македонія ж у свою чергу не забула допомоги українцям. І через 20 років, коли Україну накрило смердючим смородом російського світу, маленька держава віддячила своїм рятівникам. Міністерство оборони Північної Македонії вирішило передати Україні 4 літаки Су-25. Бури Северної Македонії, танки на транспортерах. Цель этой военной колонны не эскалация в этом регионе, а благодарность другу Украине. Скопье передает Киеву танки Т-72. Сколько именно северомакедонское правительство публично не уточняет. До сих пор эта страна имела 31 танк. Фактически Македония остается без бронетехники и радикально уменьшает свою способность обороняться. Сегодня утром в Румынии был замечен конвой с танками для Украины, который двигался к границе. Вероятно, это 31 танк Т-72, который Македония пообещала передать Украине несколько дней назад. А чого варта відносно нещодавня операція українських розвідників в Афганістані? 2021 рік. Таліби активно окупують Кабул. Афганці, які працювали на західній організації, у смертельній небезпеці. На тих, хто співпрацював зі США, полювали таліби. Нова влада прагнула не дозволити їм виїхати, і для цього блокували аеропорт. Американські, британські та канадські спецслужби відмовилися залишити зону аеропорту. Ми виходили туди, куди американські військові не виходили. Канадські військові не виходили. Звернулися по допомогу до України. І Україна, як завжди, не відвернулася. Шалено ризикована операція вкотре продемонструвала сміливість, розум та професіоналізм українських військових. Вийшли за межі литовища, отримали адреси потрібних людей і пішки вийшли в Кабул, де один неправильний крок означав смерть. І врятували всіх та привели в аеропорт. Вони були просто янголами-охоронцями для моєї родини. Навіть американці відмовлялися туди виходити та евакуйовувати людей. Ми не українці. Ми перекладачі канадійського контингенту. Але замість канадійців нас врятували українці. Вони йшли поруч з автобусами пішки, прикриваючи нас. Українці евакуювали представників ООН, правозахисників, співробітників американських видань та працівників посольств. Ніхто з цих людей, які приїхали з Афганістану і яких ви бачите, не зміг би зробити це без допомоги армії. Військові насправді вийшли з аеропорту і провели нас усередину. З Афганістану Україна евакуювала 700 людей. Україна посіла 8 місце у Європі за кількістю евакуйованих з Афганістану. І це при тому, що вона не мала свого миротворчого контингенту в республіці. Український літак останнім вилетів з аеропорту Кабулу із цивільним населенням на борту. О 18 годині ми взлетіли, а в 2 часа ночі вже територія, яку ми займали нашим підрозділом, вже була захоплена талібами. Не обійшлося без українців і в Іраку. А в тому ж Конго вдалося запобігти розв'язанню громадянської війни. На наших глазах вони з ближайшої висоти прицільним огнем с артиллерийской установки выполняли стрельбу по местному населению, поэтому мы должны были обязаны их защитить. До того ж, на захист стали далеко не всі миротворчі війська, що знаходилися в районі конголецького міста Гоми. В разгар стрельбы некоторые миротворцы из других стран покинули свои боевые посты, потом оправдывались, оказались не готовы, ведь сюда ехали не на войну, а мир налаживать. Украинцы же не дрогнули. Місто втримати не вийшло, але масової різанини вдалося уникнути. Сміливість українців високо оцінили не лише у місії, а й командувачі багатьох армій світу. Ось, наприклад, що кажуть індійці про українських вертолітників. Я считаю, что украинские пилоты самые профессиональные из тех, кто выполняет здесь миссию ООН. И я всегда предпочитаю работать именно с ними во время операции. А ось, что рассказывал справжній герой України, боєць ССО із позивним Малі, який 5 років провів у французькому легіоні. У нас в легіоні, якщо ти вступаєш в контакт, у тебе повинна бути численність більша від противника в 2 рази мінімум. Тоді ти вже можеш нормально вступати в контакт. Навіть якщо це один к одному, уже типа, напевно, ні. Наші хлопці, навіть хоч нас буде менше і більше, все одно ми цих під... А на самому початку повномасштабного вторгнення повернувся захищати свою батьківщину. І вже в березні екс-легіонер повернувся додому та приєднався до добровольчого формування «Традиція і порядок». 21 вересня 2022 року на Донеччині Євгеній Брах, Малі, загинув на полі бою. Тож скажіть, будь ласка, чи потрібні такі бійці НАТО?
Нарешті потрібні Альянсу люди, які демонстрували сміливість і талант там, де найкращі фахівці світу відмовлялися. Чи потрібна НАТО армія, яка зупинила головного ворога цього самого НАТО? І активно жене його у рідні болота? А ще дайте відповідь на запитання, чи потрібно давати Україні зброю в нормальних, а не поодиноких кількостях. Наприклад, як тим самим афганцям. Афганську армію вкладено 83 мільярди доларів. Афганські вояки отримали 76 тисяч машин, із яких лише військових позашляховиків «Хамві» – 22 тисячі. Ось тільки афганська армія за місяць здала країну талібам, а ЗСУ вже півтора роки кошмарять так звану «другу армію світу». І ви на 17-му місяці повномасштабної війни з головним ворогом усього цивілізованого світу думаєте, чи варто давати Україні атакамці та F-16? Нам здається, що відповіді на всі ці питання однозначні та безапеляційні. Україні потрібна зброя, а НАТО – потрібна Україна. Адже, як свідчить історія, Україна – це запорука не лише честі та сміливості, а й ефективного результату. На міжнародній арені український прапор завжди відтожнювався з миром, спокоєм і гарантією стабільності. Тобто ми не заплямували себе ані військовими злочинами, і завжди всюди, де появлялися українські миротворці, люди завжди намагалися налагодити мирні стосунки. Вони знали, там, де українці, там буде мир. Особистий бронепоїзд бункерного діда. І що приховує у собі особняк кухаря Путіна, який майже захопив Москву? А тепер слухайте мене, сука, блядь! Від кувалди до перук. Усі таємниці прислужників Кремля. Несколько кілограмів слитків золота, несколько мільярдів налічкою, 6 пістолетів, 5 кілограм кокаїну і несколько поддельних паспортів. Багатство російського народу, які вони витрачають на себе та свої сім'ї. Тому ми тут нічого не кинемо. Усі ми пам'ятаємо розслідування фонду боротьби з корупцією про путінський палац у Геленджику. Такий пам'ятник собственному воровству. Він построїв себе на берегу Чорного моря. Найбагатші апартаменти, справді королівські покої. Реальні знімки більшості поміщень знаменитого путінського дворця. Але й тут не обійшлося без явної вульгарності та несмаку. Стриптіз-зал, кальянне, називайте як хочете. Вона существує. И выглядит гораздо хуже, чем мы вообще могли себе представить. І такого тут вистачає. Адже це лише один із палаців. Є ще й пересувний секретний палац – бронепоїзд. Это вагон-зал с мультимедиа-центром. Судя по документации, это будет большой железнодорожный кинотеатр. Еще один спортивно-оздоровительный вагон с таким же наполнением, как и уже существующий образец. Два вагона люкс. В одном будет 4 купе и бар, во втором 6 купе. Они предназначены для охранников президента и сопровождающих лиц. В планах построить два вагона ресторана. Видимо, выглядеть они будут вот так. Это проект интерьера. Еще будет сцеп из двух служебных вагонов. Один сцеп для отдыха, второй для переговоров. И вагон-зал. Его подготовят последним и закончат работы к 2025 году. Да сука, вам как не стыдно? Взагалі, варто відзначити, що репутація у бункерного діда ще та. Розлучений, діти на стороні, коханка-гімнастка – свідчення, що явно натякають на любов до протилежної статі. Розкажіть поподробніше. Ні, я не шучу. Розкажіть нам. І безмежна, просто таки лякаюча любов до маленьких дітей. Я коли уїхав з Дербента, приїхав в Москву, мені показали картинку, де ти плачеш. Сиди. На стульчик зовсім. О, прекрасно смотришься. Звісно, що така людина підбиратиме у своє оточення і відповідних підлабузників. Содержання всієї групи Вагнер повністю обезпечилось государством. Із Міністерства оборони, із государственного бюджету ми повністю фінансували цю групу. Євген Пригожин раніше відомий як кухар Путіна і, за словами багатьох, абсолютно віддана йому людина. У каждого мафіозі є спеціальний довірений чоловік, которому вверяються самые щекотливые поручения. І в путінській, по суті, мафіозній системі это работает так же. Человеком, которому поручалось то, что делать очень хочется, но вроде как официально нельзя, стал именно Евгений Пригожин. Все началось с фабрики троллей. Я имел в виду и господин Пригожин. Я сейчас, он действительно занимается ресторанным бизнесом. Миллионы долларов он тратит на эту фабрику троллей, чтобы они производили эти посты. Зачем это нужно ресторатору? Спросите у него. Насправді ж все виглядає по-іншому.
Пояснень цьому заколоту, як сказали в Кремлі, маса, починаючи від конспірологічних теорій, закінчуючи банальним «може спрацює» і бажанням довести улюбленому цареві, що його прислужники Шойгу і Герасимов – повні лузери і негідні очолювати Міноборони країни. А тепер слухайте мене, сука, блядь! Це чиї-то, блядь, отці! І чиї-то синовія! І тим, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, у нас нехватка боеприпасов 70%. Шойгу, Герасимов, где боеприпасы? Мы сюда приехали, мы хотим получить начальника генштаба решение. Загалом, що б не сталося на болотах, але цар у шоці. Про колись такого таємничого Пригожина з'являється все більше і більше шокуючої інформації. Внутреннее убранство заслуживает отдельного внимания. Мраморный пол в виде шахматной доски, просторная гостиная. В центре фирменная кувалда с надписью «На случай важных переговоров». Здесь же стол для бильярда, зимний сад с огромными оранжереями. Дальше джакузи, всюду шик и блеск. Во время обыска оперативники обнаружили много денег и золота. Этот слиток весом в 5 килограммов. Еще оружие и коллекция паспортов. Все побачене дозволяє зробити неприємні висновки не тільки про самого ватажка ПВК «Вагнер», а й взагалі про людей, які стоять біля керма в цій недокраїні. Вбивці, маразматики, параноїки та хворі опері. Ми всі попадемо в ад, але в аду ми будемо лише. Абсолютно. Тільки подивіться на ці перуки та накладні бороди. Не здивуємося, якщо не тільки Путлер має двійників. При обысках в офісі одної з його компаній нашли два поддельних загранпаспорта з фотографіями глави ЧВК, но другими іменами і фамиліями. І ще два з даними Євгенія Пригожина і не його фото. Коли учень перевершив свого вчителя. У 90-х ще молодий Путін заробив перші мільйони на перепродажі гуманітарки в Петербурзі та інших каламутних кримінальних схемах. Пригожин саме у цей період відбував термін за розбійний напад. Звідки така інформація, запитаєте ви? Все просто. Таке зараз крутять на НТВ в сюжетах, що викривають минулі подвиги, так би мовити, героя війни. В 80-м году он занимался кражами, грабежами и разбоями. Вместе с группой сообщников проникал в квартиры, откуда уносили все, что считали ценным. Не гнушались красть даже женские сумочки с косметикой и ковровые дорожки. И нападать на тех, кто вряд ли сможет сопротивляться. Вот выдержка из материалов одного уголовного дела. Пригожин предложил ограбить девушку. Потерпевшую стали преследовать прямо на такси, а затем пешком. На улице ее догнали, попросили закурить. Она хотела достать сигареты, но Пригожин неожиданно схватил ее за шею и стал душить. Она закричала о помощи, но Пригожин стал сильнее сжимать горло. Она потеряла сознание, а когда очнулась, то увидела, что с нее сняты сапоги и серьги. Кухаря Путіна та головного бунтівника країни звинувачують у створенні фейків. Атака была, но информационная, рассчитана на то, что зритель не станет разбираться в деталях, которые даже при поверхностном анализе вызывают массу вопросов. И главный из них, а не постановка ли все это? Ролик с якобы последствиями удара по тыловым частям ЧВК «Вагнер» всего один и такой, что вообще непонятно, когда, где и кем он снят. Но этого короткого видео Евгению Пригожину хватило, чтобы оправдать свой призыв к выдвижению подразделений ЧВК на Москву, то есть фактически к мятежу. І в страшній жорстокості. Начебто до цього про це ніхто й не здогадувався. Особливо після показових страт кувалдою. Часто относился Пригожин к своим бойцам, невзирая на их статус и заслуги, мягко говоря, без уважения. Вот что о стиле общения главы ЧВК «Вагнер» вспоминает замначальника Росгвардии ДНР, командир батальона «Восток» Александр Ходаковский. Когда началась кампания с вербовкой зэков, я узнал о нем несколько больше, как о личности. Случилась история, когда на совещании Пригожин начал требовать вводить в строй по 1000 зэков в день, а менеджер ЧВК, отвечавший за проект, возразил, что 300 человек – это потолок. Менеджер рассуждал трезво, исходя из реальной оценки возможностей, но всесильному хозяину ответ не понравился, и личка Пригожина тут же скрутила парня и избила до полусмерти. Але тоді Кремлю були потрібні такі герої, а сьогодні вони самі пішли проти своих покровителей у владі. Это спящий дедушка один, спящий дедушка второй. Хоча навіщо дорікати комусь у корупції, якщо у самого хороми та палаци, а грошей хоч лопатою загрібай. Щастя любить тишину.
Вся путинская элита, элита не от того, что они такие хорошие, замечательные, элита, просто кучка людей, захвативших власть в России, это все продажные воры, коррупционеры. Все до единого. И выходит, что ось Путин, весь такий білий и пухнастий КГБшник, а буцімто нічого не знав про свого найманого працівника та найближчого соратника. Це дуже смішно. Очевидно, що знав і схвалював, тим більше, що за свої специфічні вміння Пригожин і був схвалений і наближений до годівниці. І це один із вопросів слідственним органам. Але сьогодні його треба показово розмазати, зробити смішним, аби його перестали боятися, перестали поважати за правду матку і здавати вагнерам російські міста без жодного пострілу. З Пригожина треба зробити такого собі клоуна, блазня. А блазень не може бути царем, тим більше, що він на болотах один, і що найсумніше, збирається правити вічно. Предстоящие выборы президентские – это не просто очередные какие-то президентские выборы рядовые. Это выборы, от которых вообще будет зависеть судьба не только России, но и мира на многие годы вперед. И наши коллеги понимают это. То есть это наша линия, электоральная линия фронта. И я уверена в том, что вот эта почти миллионная армия наша, она ее очень достойно пройдет. Так, единый, кто может врятувати. Только ось кого? Може, ось цих рашистських вояк, які ховаються в окопах? Хоча їх, судячи з розповідей ведучого, від смерті врятувала гармонь. Вони вже почали молитися, там, готовись умереть, да. Він почав грати на гармошці, розуміє, що, можливо, це останні, там, в лучшому випадку, десятки минут, в худшому – минути. Значить, вони почали йому підпівати, вместе запели, бойовий дух піднявся. Я скомкано розказую, але це все длилось. Перша пісня, друга пісня, в итоге шк-шк. Пошли, пробились, ні одного погибшого, всі вижили. Або, може, правитель неосяжної побудує тепер усім матерям туалети, які втратили своїх синів на цій безглуздій війні? Ви думаєте, ми надто згущаємо фарби? Ні, туалетне будівництво на знак подяки за смерть родича ведеться в РФ дуже активно. Большое вам за это спасибо. Поки одні, а точніше один, пересувається на своєму особистому бронепоїзді з хамамом, баром та кінотеатром, іншим на фронт привозять печиво. Так, не фуру гуманітарки, а одну пачку. Ось це печенье, ну правда одно. Я думаю, що кожна печенюшка, вона дихає такою, як би сказати, волею свободи і волею победи, так скажу. Зубожіння і безпробудний суп. Передайте, будь ласка, бойцам. И, конечно же, вот эти мармеладки, чтобы каждому бойцу вот их раздали. Сегодня они все находятся на передовой, поэтому вот я вам торжественно вот поручаю. Але машина пропаганди понад 20 років вперто робила з Путлера та його наближених справжніх альфа-самців та жорстких управлінців. Поздоровайся. Здравствуйте. Слышь, Антон? Да. Да, а ты что не отвечаешь? Ты же воспитанный человек. Здравствуйте, я просто Не, в натуре класс, но четко. Получается четко. У вас действительно. Умеете, могете просто. За бункерним маразматиком повинні сохнути всі в країні, починаючи від божевільних бабок із загонів Путіна, закінчуючи маленькими дівчатками. Ну, добрий, хороший, миленький. З Пригожиним, що довгі роки був у тіні, вийшла дещо інша історія. Завдяки своїм фабрикам тролів, які руками активно розкручували кремлівського господаря, за період війни вони чудово розкрутили свого прямого шефа. Та так розкрутили, що він мало не скинув кремлівського діда і не захопив Білокам'яну. І тому вийшло те, що вийшло. І хоч сьогодні кухаря Путіна привселюдно знищують, показуючи отупленому населенню, ким же насправді був і є Пригожин, який працює на Путіна. Я так, а таку нічого не знаю, во всякому випадку. Але водночас після таких викриваючих сюжетів йому повертають вилучене під час обшуків. Гроші, зброю і, головне, свободу. У Пригожина знайшли мільярди налічки в коробках. Так от, йому вернули ці 10 мільярдів. Ну, тому що продовжують боятися його і його уголовників. Чи варто розглядати це як прощення, чи навпаки переведення на іншу роботу, що сьогодні для Путіна важливіше? Основний бізнес Євгенія Пригожина, безусловно, ні в коїй мірі не сворачується. І я думаю, що зв'язаний він з
Он знаходиться, скоріше всього, не в Росії, а в інших частях. І ось воно, можливе повернення до своїх витоків, а точніше до того, для чого насправді створювалася колись ПВК «Вагнер». Кришувати, захоплювати і грабувати. Вся їхня діяльність в Африці та в інших регіонах приносили Кремлю мільярди. Це не так? Really? І поки Росія живе і існує в жалюгідних умовах, заходим в подъезд, можно ноги сломать. Это наши условия, за которые мы платим. Да. Вот, пожалуйста, посмотрите, все затыкано полиэтиленовыми пакетами. Оттуда лезут всякие крысы. Готовлю себе завтрак, открываю вот этот газовый баллон. Поступает газ вот сюда, вот по этой трубке. Если, не дай бог, какой-то где-то что-то пожар загорится в доме, мы просто взлетим все на воздух. Де мільйони росіян живуть по-справжньому в нестерпних умовах. Вот я инвалид второй группы. У меня отсутствуют ноги. Я даже 30-го года в таких условиях жить невозможно. Заходим в подъезд. Здесь вот дыра, даже страшно на нее наступать. Вот и здесь, посмотрите, разве это стенка? И это весь дом. Вот моя квартира, в которой я проживаю с ребенком. Ребенок пришел домой и звонит мне и говорит, мам, говорит, у нас, говорит, потолок, говорит, упал. Грибок, плесень, вот это вот все у нас. Ці упирі користуються безпорадністю, в якомусь сенсі дурістю цих людей, змушуючи повірити в те, що вони можуть їх врятувати. А зачем? Спочатку один оголосив, що так зване СВО вирішить усі проблеми Росії. Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа. Они связаны с защитой самой России от тех, кто взял Украину в заложники и пытается использовать ее против нашей страны и ее народа. А потом уже інші оголосив марш справедливости в ім'я порятунку самих росіян. Война нужна была для того, чтобы кучка тварей просто поторжествовала и попиарилась, показав, какая она сильная армия. Чтобы Шойгу получил маршала. И этот указ уже был готов. Это первое. А второе, война нужна была олигархам. Мы пришли сюда для того, чтобы прекратился позор страны, в которой мы живем. Да вы уже там визначитесь, кто такого рятує. Тому что за фактом рятували вы завжди только себе. И эти паспорти Пригожина на разные имена говорят только про одне. Що врятувати себе, у разі чого його головне завдання, як і у бункерного діда, на якого колишній зек завжди працював. Все нормально там, не переживайте. Так що світовій спільноті треба бути уважнішою, бо з тим, як стрімко розгортаються події на болотах, варто серйозно підготуватися до напливу нової хвилі кремлівської імміграції, яка шукатиме порятунку, як не дивно, у цивілізованому світі.